придумала капсули эти для кавоварки. І сумочку це мені доця була подарила. Ух, хорошо запакував. Чотири пачки капучино і дві пачки кава, але якась ароматіска. Не така, як я купувала. Мені цікаво саме капучино. Тут, якщо просто кава, бачите, 16 тут порцій, то капучино тільки 8, тому що тут йде 8 штук молоко, капку з молоком, бачите, і 8 з самою кавою. Ось з молоком. Так, але вже робитиму її завтра або зараз вечір. Я потім не буду спати. Завтра перед роботою зроблю. До завтра. Ні, як завжди, приходила тут, щось під'їдала, да? Вже і нема нічого, і там нічого нема, і щось там лискала, да? Муся, ні, нічого нема, ні, все, Муся вже сьогодні все. Угу. Да, і не пригай тут, ні, все. Всім доброго ранку, зібралася на роботу, зараз спробуємо ж капучино. Я так сподіваюся, що воно вдасться, що це не зламана кавоварка ця. Я така втомлена, просто сил немає. Ну, зараз зварю каву і трішечки розповім вам. Спочатку треба молоко, капсула з молоком. Як вона працює, бо тут, бачите, штрих-код нанесений. І це щось там капсула. І отут от такий екранчик, де воно щитує і варить. Так, спочатку молочко. Це за велику чашку я взяла. І тепер капсулу з капучино. Чому мені здається, вона не так варить, як потрібно. Я в інтернеті дивилась, там прям багато так світлинки. Тут же щось... Напишіть в коментарях, у кого така сама є вдома. Що з моєю не так, вона все. Да, ну от що це воно? Єлі-єлі налило і три етих. Три каплі. Ну, воно наливає навіть не це. Що це за... Може, це такий об'єм, звісно. Мені здається, що ні. Ще трошки. Ну, в общем, знаєте, хочу що сказати. Хорошо, що не купила її, але я ж капсули купила. Ну, як я кажу, нехай це буде моїм самим великим розчаруванням в житті. І втратою самою великою 200 крон. Це капучино. Ой, ви знаєте, я сьогодні вранці прокинулася, сьогодні середа. Два дні я вже відробила, понеділок і вівторок, зараз же я ходжу на роботу. Це практика називається, але це праця. Тобто я не ходжу там, не вивчаю слова, не вивчаю мову. У мене там навіть і мовної практики немає. Ну, декілька там тих покупців щось питають, щось я зрозуміла, щось не зрозуміла, але... Звісно, це краще, ніж нічого, але я зараз не про це. Я зараз кажу тим, хто мені пише, що я тут на халяву поїхала, щось. Мені, звісно, байдуже до вашої думки. Але щоб припинити, ну я все одно не припиню, але, можливо, до когось трішки дойде, що ніякої халяви тут немає. Так, на початку допомагали, ти там перший час сидів тому таку. Але потім почалася учоба, ти учив мову, це твій труд, це твоя праця була. А зараз оця практика, робота, де я упахуюсь просто як глухоніма. З великою повагою до всіх глухонімих. Тому що дійсно я нічого не розумію, нічого не кажу, арбайден, арбайден і арбайден. Ну таке. Нічого.
Звісно, що я ці капсули ж то все одно не викину. Я ж їх використаю, я їх проп'ю. От. І це те саме, що якби я десь там купувала ту каву в якомусь кафе або та навіть в магазині. Я ж кажу, що це добре, що я не купила таку. Бо я в них хотіла купити. Спочатку вони, я там не пам'ятаю, коли я вам знімала, я казала чи ні. Вони спочатку її продавали за 100 крон, потім за 50. Але я така подивилась, далеко це їхати, я не захотіла, але все одно в корзину собі поклала. Думаю, можливо, потім. Мені так хотілося цю тасіму. А потім, коли вже безкоштовно вони віддавали, думаю, ну все, треба їхати. І добре, що хоч безкоштовно, що не шкода грошей на цю кавоварку. Ні, нова, так, вона того варта, тому що там вона варить, прям я бачила у відео. От, але я кажу саме за цю, що я не витратила на неї грошей, що хоч не шкода. Ну так що, далі про практику, про цю, про роботу. Тепер я працюю 5 днів на тижні і по 7 годин. Перерва ті півгодини на те, щоб поїсти, але я її все одно всю не використовувала, 15-20 хвилин і йшла працювати, то вчора я вже сиділа повністю оці півгодини, тому що я взагалі встати на ноги не можу. Ну і ще врахуйте те, що я вже казала, що не 33, а 53, як би там не було, в якій би я не була в фізичній формі. Зараз в кепській, звісно, раніше було в кращій, але ноги в мене боліли завжди. Самі оці стопи, самі всі косточки, всі маслачки, всі хрящики на ногах болять, капець. Дуже важко, знаєте, двійний такий вплив іде, важко і морально, і фізично. От зараз буду опять плакати. Я оце реву вже, я не знаю, дня 4. Оце в вихідні пішла до Хайді, Хайді в мене питає, як справи там, що там з роботою. Я починаю розповідати і я плачу. Але тоді я плакала не за того, а плакала за те, що мені було так обідно, що я... Ну, я добре працюю, я вважаю, що я роботяща людина, це не якесь там самохвальство, це дійсно я оцінюю об'єктивно свій труд, тому що багато роблю і все ретельно, і більше встигаю, ніж то, тому що я швидша. Хоча так не треба робити, тут так не роблять, тут все повільно повинно бути. Мені ж за оцю роботу... за яку кожен отримує по 300, по-моєму, 320 чи 340 крон за час. Я отримую 280 крон за день, щоб ви розуміли. І от подивіться тепер, яка халява. В кого тут халява? Тобто вони, хто там працює, вони отримують 320 або 340 крон на час. Я 280, можливо, на день. Але мені вчора позвонила Жуана, це мій консулент в НАВ, і вона сказала, що мені продовжили ще інтро на ці 3 місяці. Тобто я хоча б буду отримувати оці 3 місяці, що я буду ходити на практику на цю, на роботу. Я буду отримувати цю виплату, щоб я могла платити за квартиру, за комуналку. Ну і мінімалка, в мене буде мінімум залишатися на прожиття. От. І мені так обідно, що я можу не отримати цю роботу із-за того, що в мене мова не на досконалому рівні. Я БМЕ. І не треба мені писати, що треба вчити, от ти не вчиш. Ви бачите, я вам що буду ще знімати, як я вчу, чи що? Мене, і вибачте, це зараз емоція не для всіх, а для особливо талановитих в писанині. Отам. Одну заблокувало, оту неполько, тепер ще одна. То неполька, то дуняша, ви розумієте, теж одна граматійка. Де мені краще, як мені вчити, яка я тут на халяву, вона така розумна в Англії жила, вона вивчила мову, або підучила, я вже не пам'ятаю, вивчити і підучити – це різні речі. Ну, навіть не про це. Потім я все-таки не змогла, я повернулася в Харків, під обстріли. Ну, це твоя справа, ти розумієш? Це твоя справа, це твоє життя, і ти ним розпоряджуєшся так, як ти хочеш. Я розпорядилася так, я прожила в Україні у війні
Нехай вибухи не були по моєму будинку, але вони були поряд, в моєму місті, в моїх огородах, отам, вибачте, я зйомку робила отам, що бомбанули туди. Оці без кінця оці тривоги і вибухи оці, що я, мене здригається кровать. Мене просто вже не витримала психіка, і я поїхала. У мене була така можливість, і я нею скористалася. І пишуть там, ти займаєш чуже місце. Ніхто в цьому житті, зрозумійте одну річ, одну просту річ. Ніхто в цьому житті не займає чуже місце. Ми кожен займаємо своє. Хто який обрав, хто на що здатен. Да, я тут в Норвегії як біженка, неважливо в якому сенсі це ви сприймаєте. Я не президент ні Норвегії, ні України, я ні не депутат, я не власник якогось бізнесу, тому що я на це не спроможня. У мене немає таких властивостей, щоб зайняти те місце. В Україні я працювала, в мене була непогана робота. Це було моє місце до якоїсь пори. Потім все змінилося. Я обрала інше місце, але воно моє. Тому що це я розпорядилася своїм життям. З приводу того, що я займаюся чиєсь місто, кому більше потрібно, так кому більше потрібно, виїжджайте. Хто вважає так, що йому більше потрібно, або Дуняші більше потрібно, або там, я не знаю, Марфуші більше потрібно. Нехай Марфуша збирає свої речі і їде. Тут приймають, це не те, що закрилися кордони, все, вже Норвегія не приймає біженців, бо тут юльки сидять такі, кому було менше потрібно. Розумієте? Оце просто я, мене це не бісить. Я просто, ну, наче дивлюся, навіть, знаєте, коли багато помилок, якісь слова, воно написало, і я не можу зрозуміти сенс того написаного. Чорті як написано, немає сенсу в тих реченнях. То я ще так, знаєте, махаю рукою. А коли я дивлюся стиль письма, немає помилок граматичних, я маю на увазі, складні речення, і пише дурню якусь, от мене тоді це, ну просто, воно мене розчаровує, не дратує, а розчаровує, що у нас, ну, люди якісь... Не знаю, як це навіть сказати, так, щоб було не обідно, бо в мене немає мети когось тут обідати. Це у тих людей все є мета когось обідати. Мене, там, сусіда, людину в транспорті, ну, кого-небудь, знаєте. І я кажу, я це була, я почала, бо я перескакую зараз, почала про одне, тепер про інше. Непогано кава, це ж я ще додала там води. А, про учобу. Ось, лежить. І книжки. Я купила навіть книжку. Я не беру в бібліотеки, я купую їх в Бутікупі 15 кронч, там лежать. Щоб тут можна було писати. Я ж черкаю тут в книжках. Де слово якесь, де якесь утрік, це такий словооборот цілий. І, вибачте, зараз поспішаю і невірно кажу, але ви зрозумієте. Бо в мене зараз іти на автобус, на роботу їхати. І вранці в мене телевізор включений, я фоном хоча б, я дивлюся, слухаю дитячі ці мультики, там більш простіше так є і речення, щоб більш так зрозуміло, що було. А увечері приходжу, і я мінімум дві серії якогось норвезького серіалу, я дивлюся і читаю ті титри, і це в мене, знаєте, не розвага, це не я не шляпаю, не я відпочиваю, а я вчуся, я вся напружена, бо мені треба поспішати і прочитати, якщо щось не зрозуміло, що вони кажуть. І намагаюся іноді не читати, а щоб тільки на слух. Важко. І вебінари я дивлюся, і в мене ж є робочі зошити з школи, де я там працювати. Та є програма і мер ножк, я проходжу там обгавини, але це граматика, яка в принципі, як писати, в мене як час є, я все правильно напишу, ну майже правильно. Там, звісно, що є якісь помилки, я не кажу, що я прям така тут умна. А от розмовляти не можу, слухати, я слухаю, в мене, знаєте, вчора було таке враження, що мене вчили якоїсь іншої мови в школі. Я прийшла, і я їх не розумію. Мій колега там, Оскар, хлопчик, такий гарненький, знаєте, взагалі.
Такий от прямо от скандинав. Він такий білявий, ну такий хольосі. Хігелі, хігелі, такий улипчивий. Пояснює мені. А я за нього дивлюся, і я ніхіра не розумію, що він каже. Десь якесь слово зрозуміла, пішла на склад, принесла не те, що треба. Ну, вірніше, те, що треба, але не все. Він мені сказав весь товар, що там лежить, тяне, а я принесла там тільки те, що він мені показав, що він тут виставляє. Зато потім я зрозуміла покупця, що навіть він не зрозумів покупця. Ну, він не те, що не зрозумів, він зрозумів, що вона каже, але він каже, у нас немає такого в магазині, а я повела і кажу, єсть. І показала, і він такий, от, бачиш, ти ж все розумієш, ти флінк, ти молодець. Я кажу, най, я думт. Це нерозумно. І я прям плакала. Я плакала, я не можу, я додому вчора прийшла, сину позвонила і плачу. Потім, як йому вже закінчила розмову, сіла, мене сльози котяться, мені. Воно, я розумію, що це не тільки з цього, що воно тут дуже багато чинників, чому таке. Я просто втомилася, в мене і моральна, і фізична втома, і ще й новини з України, як я дивлюся, що творять у ті ТЦК, що у нас взагалі немає ніякого права і в людей, і безправ'я страшне, і у нас якась і друга ця Північна Корея. Ми все на Росію піняли, що це в Росії там таке. От. На початку війни ми з них все тикали, ось, подивіться, ловлять мужиків, запихують в машини. А у нас що вже зараз то робиться? І не кажіть зараз, що треба йти на фронт воювати. Я навіть не буду казати, що нехай спочатку вони підуть. Про це вже мова йде, ніхто нікуди не піде. Ні поліція не піде. Ви чули, що він там сказав один, що... Так, поліція навчена, вона і оружие вміє, і стріляти вміє. Але ж ми не вміємо воювати. Ми можемо стріляти, у нас фізична форма добра, але ми можемо тільки на публічні дома он там облави робити, преступника якогось там піймати. Так, а комбайнер може стріляти, да? Може воювати. Водій фури теж може воювати, водій автобуса може воювати. Потім ще те, що для того, щоб воювати, треба іншими шляхами робити оцю мобілізацію. Надо рекрутингом було займатися і вливати ці гроші в армію, військових, в виплати їм, підтримка, для того, щоб люди йшли самі. Скільки у нас було добровольців на початку? А не пиздити, вибачте, вже за мій французький. Я не можу вже не матюкатися. У мене, як я тільки починаю про це думати, в мене одні матюки отут в голові. Ви зайдіть на сайт Прозоро, ви подивіться, куди бюджетні гроші йдуть. Чого це не на війну? У нас як не на пінгвінів 11 мільйонів доларів. 11 мільйонів 600 тисяч доларів пішло на арктичну експедицію, на пінгвінів. Ладно, ці гроші не були призначені для війни, а гуманітарні. Пустіть на біженців, щоб біженці не втікали за кордон, а поставте тим, у кого немає житла, мобільні оці будинки, поробіть. Навіть, я не пам'ятаю, в якому місті зроблений вже на 70 сімей будинок мобільний, а вони туди не запустили біженців. Нехай, все під ключ зроблено, і стиралки там стоять. Пралки, да, і ну, все зроблено. Не пустили, та ми чогось запереживали, бо це якраз зима починалася, а тут це на електриці, і ми не запустили. Люди жили там по коридорам, в школах, по роздягальням і по всьому. Оце прямо розбирає мене тут розпач такий, що не можу просто. От. Світла немає в людей. І чим далі, тим більше. А вони, блядь, продають те світло. І є докази. Не треба мені тут казати, ти бачила, в тебе докази є, там, що президент краде. Він не своєю рукою гроші бере, йому приносять, не переживайте. За Єрмаки оті всі, оті, 5-6 менеджерів, як він казав, 5-6 менеджерів. І от від цього плакати хочеться. І знаєте, я не можу себе віднести до патріотки якоїсь. Знаєте, для мене от якесь слово патріотизм, воно дуже така тонка грань між ним і фанатизмом. Патріотизм, фанатизм, оце десь от воно дуже-дуже тонка грань. От я
якщо брати оцю отак криву, отак іде патріотизм, а тут іде фанатизм. І отак от. І тут вони отак стикаються. То я патріотка десь отут. На самому отут. У мене немає такого, я все для країни, я життя віддам заради країни. Ні, я не віддам життя ні своє, ні свого сина за країну. Тому що країна ця мені нічого не дала. Нічого. Нуль. Тому в мене все воно опорядковано. Тобто я дам стільки, скільки я не придам. Я не зрадниця, я не ждун. І не ждун, знаєте, ото як Росію ждуть. Ну, от якихось таких етих. Я люблю Україну. Але немає такого, що все, то буду очі вип'ячив і кричати, як ті теж патріоти, які отам кричать, оті всі притули, стерненки, оті всі, а собі пхають гроші. Тут вони кричать за Україну, весь в татуїровках українських, а собі гроші пхають в карман. Ой, казала, скільки разів не буду про це. А як про це не балакати, коли воно болить? І от воно все, розумієте? Потім ще така відповідь, воно і не питання, але таке було, як, знаєте, предположення. Коротше, вибачайте, я буду іноді, які слова, в мене воно то згадається, деякі я знаю, а просто скажу невірно, русізм, деякі не знаю, ну так от. Я просто зараз така, я апріорт, це по-норвежськи, я розстроєна. Предположення, що от в мене там або депресія, або це поганий настрій, або якось я сумна. Це мені треба подружка. Я подивляюся на годинник, що мені встигнути, ще 5 хвилин є. Сподівалась, просто сяду, скажу вам, як ця кава, і хадебра. Все, до побачення. Ну, бачите. Я... Знаєте, не нуждаюся, як, господі, в мене щось все. Я не розмовляю в житті російською мовою вже півтора роки. От як канал цей я відкрила, саме цей канал, не за Айхербом, а саме цей. От з 5 лютого, да, з 5 лютого я розмовляю, ну трішки раніше, але ну, будемо рахувати від 5 лютого. 2023 року. Я розмовляю, намагаюся розмовляти, але в мене це суржик, тому вибачте, будуть тут і русизми. От, і бачите, опять забула, про що я там казала. Потім, коли монтую, це виглядає дуже рарт, дуже дивно. Рарт – це странно, ну дивно по-норвежськи. Да. Я, ну, от мені не потрібно, мені не хочеться, я інша людина, мені комфортно самі. Я не скажу, що в мене немає подруг, в мене вони є, але я не спілкуюся з ними кожен день. Ну, тут в Норвегії в мене немає такої, в мене всі в Україні залишилися. Їх небагато, дуже небагато. І мені вистачає там раз, я поспілкувалася і все. Тобто, ну, от такий склад у мене. Я більше інтроверт. Мені комфортно самій. Мені навпаки, мені некомфортно, коли багато людей. Або витрачати час на спілкування. Це дивно звучить, звісно. І дивно виглядає. Але, ну, я така, яка є. Я вам чесно кажу, я не придурююсь тут. Ой, я так люблю людей. Я така щаслива. Я би то тринділа цілими би то днями, бо це з людьми. Ні. Я люблю людей, знаєте, я люблю людей, але коли вони десь там. Ну, на відстані. Я трішечки до них наближаюсь, але ну, в мене якась дистанція. Мені так комфортно. І так було все життя. У мене все життя було небагато подруг. В мене багато приятелюк, але от подруг, я можу сказати, от з дитинства, там, в школі, в мене було їх всього дві. А потім, я коли переїхала з Магадана сюди, в Україну, я вступила до інституту, тоді інститут називався, то в мене була одна. От, і все. А потім якось я то виходила заміж, приїжджала туди, то туди, так все, мені треба бігти. Добалакаємо потім, а я ще й не зробила собі бутерброд на роботу. Все, пока.
Прийшла додому, і ось так моя собака сумує за мною. Затягла наполовину мої штані до себе в нору, в конуру. Оце якщо на кроваті я поклала і трішечки вони звисають, все, стягує кофту, штані, футболку і затягує до себе і лежить на них і сумує собачка, чекає на маму. Вже другий раз, коли зварила капучино, бачите, вже краще. Але я не в прозорі чашечки зробила, на жаль. Але все одно мені здається, що вона трішечки зламана. Да, Мусю? Трішечки зламана, да? Лізечки, да, зламана, несправна тліски. Да, от так от. Що, Мусю, надо на ручки брати Мусю, да? Надо на ручки брати Мусю. Да, на ручки надо. А ти там фойсі, отак надо, да, отак лапкою маму, да, лапкою маму, візьми мене, скалі, да, давай, скалі, бери на луки мене, да. Ой, отак, отак, все, отак.